важких днів і ночей. Дякую, Вірочка. Хай Бог дає всім так. Юля, те, Оля Прибєльська. Доброго недільного. Куда побігло? Ранку, з вербної неділі вас. Миру, здоров'я, спокійного і тихого життя. Дякую, Олю, і вас з вербної неділі. Хай Бог дасть, щоб всіх все було якнайкраще. Кози, пастися ще рано, сімушки, ще рано. Що ви показалися, що на півгодини ми тільки пасемося. Я знаю, що ви вже файно підпаслися. О. І вас, Олю, з вербною неділею. Діана, дякую взаємно. Іночка, добрий день вам, Люба. І всім, хто в чаті, зі святом вас. Добрий день, Іночка, і вам всього самого найкращого. І вас зі святом. Тамарочка, дякую, Катя, і вам здоров'я міцного. Богдан, ми бачили відео, що посадили картоплю. Добре, Антон, привіт. А в нас сьогодні корови виганяють. Зрозуміла. А вона вже давно пасуться. Ви люди давно пасуть. Юля, Богдан, привіт. Люблю тебе. Маша, привіт, привіт. Так, Оля Прибєльська. Оля і Валера, з неділенькою святою вас. Здоров'я і благополуччя. Гарній родині. Оля, всім гарного спілкування. Дякуємо і вам також, Богдан. Привіт, Юля, Діана. Вірочка, какая красота у вас, какая красивая наша Україна. Всім, хто в чаті, здоров'я і терпіння. З вербним воскресенням Божого покрова. Дякуємо, Вірочка. Всього вам найкращого. Так, Україна – прекрасна країна. Дав би Бог тільки ще нам миру. Юля, Антон, привіт. Оля, Люба, я виходжу. Пішли на базар. Добре, Улюню, йди щасливо. Йдіть, робіть, що маєте. Тамара, тільки дуже багато сметани горшкової не купляйте, щоб могли донести. Ходіть сюди, от, дивіться, яка файна велика та трава. Ідіть сюди. Так, Тамара, у нас сонечко, але холодно і густа роса. У нас теж густа, дуже роса така. Дивіться. Бачите? Аж тече з неї з тієї трави. О, щобіта ж капає. О, дуже густа роса. Ну, був ще й приморозок. Ну, невеликий, але був. Юля, Оля Прибєльська, привіт, Надя. Добре утро, з вербної неділі. Всім добра. Надя, доброго дня і вам, всього самого найкращого, і вас зі святом вербної неділі. Юля, Інна, привіт. Оля, Віра, Оля, доброго, Антон, привіт. Юля, Катерина Возна, привіт. Люблю тебе, Маша. Самий-самий лучший ютубер, дякую. Іночка, Юля Бойко, привіт. Оля, добре, це Валерій треба казати про сметану. Та як ви вдвох підете, то я так думаю, що ви обоє тієї сметани можете накупляти багато. Я як була на базарі з Ігорем, йшла через квіткові ради, то Ігор казав, закрий очі, бо ти не маєш де садити. Ну, я не витрималася. Одного тюльпана купила і пару гладіолусів. Так, що ось таке діло. Таке воно є життя. Віра, Любочка, найкраще пожелання вашому мужу. Здоров'я і ангела-хранителя. Дякую, Вірочка, дякую. Дай Боже, щоб всі були здорові. Богдан, пані Люба, покажіть себе зараз. Тамара, Оленка, вдалих покупок. Олечка, вдалих покупок. Ждемо відео розпаковки. Так. Так, кози, що в мене під руками саме лучше. Я присіла, то вже, значить, всім під руки треба, так? Саша, привіт усім. Привіт, Саша, і вам. Що? Саша, Любочка, ти така красива, я дякую.